Заранні строки отримання сходів, обробка регуляторами росту, вона дуже важлива для формування, для формування оптимального габітусу рослин. Ми прекрасно розуміємо, що за таких умов ріпак буде інтенсивно рости восени і його маса буде дуже велика. Для того, щоб він зберігся протягом зими, як мінімум, треба дуже високий сніговий покрив. Таких, такі умови не завжди відбуваються. Це по-перше. Тому регулятори росту на е, рано отриманих сходах вони дуже важливі. По-перше, рослина не витягується вгору, і навіть невеликий сніговий покрив він е, зберігає набагато краще вегетативну масу навесні. По-друге, що найголовніше, це не допустити витягнення точки росту. Е, точка росту витягується. І вона високо виноситься над землею, і протягом зими вона просто не витримує тих низьких температур, і ріпак гине. Оптимальна форма точки росту ріпаку вона має бути як ніготь великого пальця руки. От така от точка росту забезпечить скажімо, надійну перезимівлю. І достеменно вже відомо, що ранні сходи, ранній ріпак він дуже завжди переростає, і його перезимівля не завжди успішна. З осені отримує фермер дуже гарний ріпак, але навесні, на жаль, він втрачає його. Як це впливає на перезимівлю? Регулятори росту рослин вони забезпечують краще накопичення цукрів в рослині, що і забезпечує підвищення зимостійкості, морозостійкості, також вони запобігають переростанню рослин в висоту. Це дуже важливо, тому що за таких умов навіть невеликий сніговий покрив він підвищує зиму і морозостійкість ріпаку на порядок. Наприклад, якщо за звичайних умов ріпак от без снігового покриву, він витримує всього морози до мінус 15 градусів, якщо буде голод на голу землю. А якщо в нас випадає сніг, хоча б 5-6 см, його морозостійкість підвищується до мінус 25 градусів. Якщо випаде невеликий сніговий покрив, то він не вкриє повністю перерослі рослини і вони частково втратять вегетативну масу. Тому внесення регуляторів росту на Ріпаках, які були постій... сходи яких були отримані рано, воно дуже дуже важливо для кращої перезимівлі.